Хоча би хтось із мертвих воскрес, не повірять. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Боже Слово нам змальовує ікону нашого життя, як життя дочасного, тобто тимчасового, тут, у тому світі, так і начебто дає нам можливість почути голос вічності. Ця дуже унікальна притча про багача і Лазаря, яку розповідає нам сьогодні Євангеліст Лука, є настільки глибокою і промовистою, що, можливо, годі все відразу усвідомити. А давайте з вами заглибимося тільки в певні моменти усього того багатства Божого Слова, яке сьогодні Господь Бог нам посилає. Ця притча умовно має дві частини. Перша описує нам, можливо, всяке людське суспільство, де панує соціальна нерівність і зневага гідності людини. Лука, підсумовуючи різні місця, цитати, вислови священного писання Старого Заповіту, нам вказує з одного боку на багача, який за описом навіть його одягу подобає на опис тогочасного царя. Бо треба справді було бути дуже багатим, щоб в кармазин, тобто царський одяг порфіру, одягатися і кожного дня бенкетувати. Але на порозі його дому лежить Лазар. Цікаво, що, вказуючи, що ніхто не хотів цьому біднякові помогти, начебто підсилює Лука образ, що собаки приходять лизати його рани. Ми маємо подібний образ покарання, яке пророк провіщав для нечестивого царя. Це був образ начебто упокорення, Божої кари за гріхи якогось можновладця. Цікаво, що той Лазар нічого не хоче, але простягає руку хоча б за крихітками того хліба, які падають зі столу цього багача, але цього він не отримує. Спитаймо себе в цьому описі того суспільства, в описі тих двох разючих протилежностей багача і бідного, де є присутній Господь Бог? Бо часто в наших суспільних, політичних, навіть національних обставинах ми шукаємо Божої присутності. Питаємо: Боже, де ти є? А нам святий Іван Златоустий вказує, що Лазар – це є образ Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це Він, Господь, начебто утотожнив себе із останньою зневаженою людиною. Ім'я Лазар означає «Бог допомагає». Ми бачимо, що саме Христос є той, що взяв на себе людство кожної людини усіх часів і усіх народів. Ми часом називаємо тих, хто не має жодної помочі і надії, і ніякого достатку, людьми вбогими. Бо Бог єдиний, який чує їхній крик. А друга частина цієї історії є начебто певною протилежністю, куди Господь Бог скеровує наш духовний зір,
І саме кінець ставить все на своє місце. Соціальна несправедливість, зневага людини не буде тривати вічно. І ніколи не матиме несправедливість останнього слова. Момент істини наступає у хвилину смерті. І тут ми бачимо певну іронію, з якою Лука описує всі події, начебто спотойбіччя. Цікаво, що навіть далі, коли цей багач мучиться у вогні, Лука продовжує звати його багачом. А показалося, що ніякого багатства він не назбирав. Що він є справжній проклятий, тому що не зустрів, не побачив живого Бога, який кожного дня стукав до його дверей. Ще одна іронія. Цей багатий просить: «Батько Аврааме, пошли Лазаря, щоб, бодай, палець вмочив у воду і охолодив його язика, бо він дуже мучається». Цікаво, аж тут він зауважив цього Лазаря. Аж тут, у своїх муках, він просить Божої помочі. Того Лазаря просить, бодай, один палець, коли відкинув цілу руку, яку цей Лазар простягав до нього кожного дня, сидячи перед його ворітьми. Але остання фраза, якою завершує Христос цю притчу, яку промовляє батько Авраам, вона є дуже глибоким посланням, начебто стуком Божим до нас сьогодні, що слухаємо це слово. Цей багач нарешті відчув якусь, як би ми сказали, корпоративну відповідальність. Він пригадав, що має ще інших таких немудрих своїх родичів там, на землі, в тому світі, і каже: «Пошли того Лазаря до них, як до мене не можуть прийти, до них, щоб вони не прийшли сюди, на це місце мук». А Авраам відповідає: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А якщо ні, навіть коли б і хтось з мертвих воскрес, не повірять». Тут Лука наче вказує, що вже був хтось такий, хто воскрес із мертвих. Сам Господь Ісус Христос встав з мертвих, і це Його проповідує воскресло з мертвих церква аж до вершини, до завершення того земного часу нашого життя. Якщо ми з вами не зможемо відчути крик вбогого Лазаря сьогодні, якщо ми не повіримо у воскреслого на третій день Спасителя, того, якого проповідує Церква Христова, навіть якби хтось і з наших воскреслих родичів до нас прийшов і розповів нам про вічність, і тоді не повіримо, бо серце такої людини стає закам'яніле, нечутливе до ніякого людського болю, а тоді нечутливе до Бога. Сьогодні, слухаючи наче це послання з вічності, ми з вами поминаємо невинно убієнних українців, заморених голодом. Сьогодні через це слово Божественної Євангелія вони до нас говорять з вічності. Ми сьогодні чуємо виразне послання цих жертв голодоморів до сучасного українця. Це вони сьогодні нам з вічності кажуть цим Божим Словом: якщо ви відречетеся від вашої віри в Бога, від вашої гідності і свободи, отримаєте голодомор.
Бо скільки українців, отих лазарів, на вулицях Києва в тих часах простягали руки до тих, хто загорталися у червоний вісон і називали себе новими будівничими совєтського раю. Прирікали таких лазарів на вірну голодну смерть. І навіть сьогодні, коли Україна свідчить про злочини совєтського режиму, є такі, що не вірять, не чують, закривають свої вуха, а означає, не бачать і сьогодні тої Божої руки, яка з України стукає до сумління людей у різних країнах земної кулі. Сьогодні, поминаючи жертв голодоморів, звернімо увагу на тих лазарів, які, можливо, спочивають перед нашими з вами дверима. Про тих мільйонів українців, яких сьогодні війна позбавила своєї домівки, рідної хати. І вони потребують сьогодні. Сьогодні нашої солідарності і помочі. Вся іронія цієї сьогоднішньої притчі полягає в тому, що рука вбогого нічого не забирає. А насправді вона є рукою допомоги нам, які вважаємо себе тими, які живуть в відносному достатку, чи мають менше потреб, ніж ті, які прохають. Вміємо сьогодні почути крик убогих, побачити їхню руку, а тоді будьмо певні, у вічності разом з ними спочинемо на лоні нашого батька Авраама. Зараз ви будете свідками ще однієї події. Ви побачите народження нових священників для Київської архієпархії. Цей особливий дар, вияв особливої Божої любові не тільки до тих чотирьох хлопців, які сьогодні стануть христовими священниками, але це є вияв протягнутої руки Божої помочі для нашої церкви, для України. Бог посилає. Посилає тих, які будуть кормити вже не тільки земним хлібом, але хлібом небесним. Будуть кормити свій народ тілом і кров'ю нашого Спасителя. Дорогі отці, дозвольте мені до вас звернутись словом святого Йоанна Златоуста. Будьте завжди чутливі на голос вбогих. Бо каже Йоанн, як ви, що з того, коли ви прикрашаєте престоли чудовими килимами чи чудовими обрусами, а не бачите нагого Христа, який терпить холод в особі вбогої людини? Яка користь є церкві з того, коли ви ставите на престолі золоті чаші, якщо є вбоги, які не мають що до уст покласти? Як будете шукати помочі для себе особисто, для свого духовного життя, якщо буде потребувати помочі для розвитку наших громад, пам'ятайте про руку Лазаря, через яку Божа поміч сама до вас прийде, як тільки ви зможете її побачити, почути і прийняти. Нехай всемилостивий Господь благословить кожного з нас. Нехай ми матимемо ту мудрість так прожити наше земне життя, щоб отримати спадкоємство справедниками у вічності. Бо пам'ятаємо, що кожен із нас повинен померти. Кожен із нас повинен перейти цей момент свого життя. Але смерть – це є кінець. Це не є кінець. Це є перехід у вічне життя. І нехай воно для нас усіх буде благословенним. Щоб там ми отримали нагороду за усі наші болі, невигоди, скорботи і страждання
у нашому дочасному земному житті. Нехай Божа сила і Божа правда рятує кожного, хто вірує. Амінь. Слава Ісусу Христу!